острова Кирк ми перепливаємо на інший острів поромом. Таке сполучення дуже добре розвинуте між багатьма хорватськими островами, тож чимало туристів таким чином переміщаються з автомобілями та кемперами. Півтори години пливсти з острова Кирк на острів Раб, і коштує це з людини плюс велосипед 80 кун. А ми пішли в дитячу кімнату, бо Марко хоче там бавитись. Уявляєте, тут є дитяча кімната. Ну, маленька, але є. На Раб ми прибули увечері і скоро зупинилися на ночівлю в селі. Це ранок, ми ночували біля людей на городі. Щойно господар прийшов, при нас зірвав 2 кілограми винограду. Сказав, візьмете з собою в дорогу. Виноград з гілочкою. І це, здається, кишмиш. Ще одне старовинне містечко, на якій Адріатика багата, своєю атмосферою просто затягнуло нас до себе. Це містечко Раб на острові Раб. І в'їхавши сюди, ви відразу відчуєте, що воно дуже затишне і красиве, і в ньому хочеться залишитися. Все ж вирішили зупинитися поблизу міста Раб в кемпінгу, аби сьогодні ввечері піти на джаз-фестиваль. Кемпінг нам обійшовся десь $23-5 за всіх нас. Рахується все. Кожна людина окремо рахується, кожен велосипед окремо, Маркусик окремо коштує, намет окремо коштує. Все це плюсується докупи і от говориться ціна. Це один з типових кемпінгів на хорватській Адріатиці. Погодьтеся, виглядає наче окреме містечко. Насправді десь так воно і є. Велетенська територія, багато різних секторів, поділених за типами, від галявини для наметів до цілих кварталів комфортних будиночків з усіма зручностями. І, звісно ж, чимало місця для машин і кемперів. Зазвичай такі кемпінги розташовані безпосередньо на березі й мають власний пляж з усіма можливими розвагами. А ще тут обов'язково є ресторани, магазини, іноді навіть торгові центри та банкомати. Тож при бажанні тут можна жити тижнями, не виходячи за межі кемпінгу. Тут в хорватських кемпінгах доволі дивна ситуація з готуванням їжі, тому що все настільки цивілізовано, що для таких, як ми, дикунів з пічкою Бонда, місця немає. Коли ми приходимо на кемпінг і питаємо, а у вас є можливість, щоб готувати? У нас кажуть, дивляться так, ні, немає. Ну, типу, є все, є душ, є туалет, є затінок, ну, але місця для готування немає. І розумієте, тому що тут всі європейці, там німці, австрійці, італійці приїжджають з кемперами, і там вже все всередині є. Але ми ж, можна сказати, бекпекери, та?
І зрештою я би таки зробила навіть висновок, що тут у Хорватії для такого бюджетного бекпекера, бюджетного веломандрівника навіть кемпінг і то дорогий. Проте ми на ресепшені з жінкою поговорили, і вона каже, ну якщо дуже безпечно, то можете готувати. І все ж ми використовуємо пічку Бонда, але в мене таке відчуття трохи, ми в такому облаштованому крутому кемпінгу, але все одно відчуваємося якимись такими дикими чуваками, тому що всі ходять, дивляться, що вони там під деревом роблять. Готуємо їсти, що роблять. Так. Варимо на обід горохову зубку, щоб всім тут добре спалося. Дуже класно тут все продумано. Ось є таке відділення для миття ось там посуду, а тут для того, щоб випрати речі можна було. Супер класні такі от фішечки цього кемпінгу. В дорозі ми намагаємося по можливості потрапляти на культурні події. Вважаємо, що це важливо для розвитку Маркуся, та й для наших творчих натур пожива і задоволення. Цього разу нам пощастило. В Раабі саме проходив джаз-фестиваль. Та ще й в надзвичайно атмосферному місті. Сцена і глядацький простір містилися серед руїн старовинного храму. Наступного дня ми покинули острів Раб, переправились на материк, де вздовж усього берега здіймалася могутня стіна Динарських Альп. Цього разу нам не потрібно було її долати. Дорога йшла вздовж узбережжя, однак на шляху було достатньо серпантинів і підйомів. І як би не було тяжко крутити педалі вгору, ця довколишня краса, ці гори і море, воно викликає лише захоплення, щастя. Та. До того ж зараз такий трошки прохолодний вітер, бо там десь вдалині, напевно, падає дощ. Така благодать. Так ми будемо їхати приблизно 15 кілометрів до селища Прізна, де буде паром на наступний острів Паг. І як ми бачимо по карті, і так нам сказали місцеві, що протягом цих 15 кілометрів не буде нічого, ні магазинів, ні заправок, ні сіл. Тобто ми запаслись водою і зараз так жвавенько їдемо, бо до вечора нам залишилось буквально пара годин, але дуже гірською місцевістю. Ось тут, на цьому узбережжі Хорватії, на Адріатичному морі, дуже відчувається, що хорватів насправді мало. Скільки їх там? 4 мільйона всіх хорватів в Хорватії. Всі вони переважно живуть, як ми помітили, там, в північно-східній частині, поблизу Загреба і на островах, локально, точково. А ось тут в горах їх практично взагалі немає. Ніяких сіл, містечок, нічого. Хоча ми насправді здивовані, бо раніше думали, що вся ця територія, все це красиве узбережжя мало би бути заселеним і супертуристичним. Але насправді туристичними є переважно острови. Вон там вже, до речі, видно порт на березі острова Паг, куди ми маємо намір переправитися
сьогодні ввечері або завтра зранку. Але я бачу, він зовсім пустельний. Ніхто там і не живе, здається. Хоч би вода там була якась. Вчора була справжня пригода для нас, бо ми спустилися в це місто, село. І зрозуміли, що тут 2 вулички, 3 хатки, грубо кажучи, і взагалі все горби, нема де ставити намет. І паром відплив, і ми такі, темна нічка наступила. Врешті-решт ми зустріли 2 німців, які були з кемпером, і вони кажуть, слухайте, отут в хащах вчора ночувала парочка в наметі, нічого не було, ставайте, ночуйте. Але там такі хащі, ці шипшина, якась така, жесть повний. Врешті-решт я кажу до Володі, слухай, давай просто тупо на березі ставимо намет і все. Володя там щось пішов з якимись місцевими, чи не місцевими, переговорив. Вони кажуть, та ставайте без проблем. І ми стали просто на причалі. Нічого нам ніхто не сказав, прекрасно навіть виспалися. І ось зараз 7:30 ранку, ми вже сидимо в паромі і будемо переправлятися на острів. Паг, на острів Паг. Чого я довго думала про назву, бо Марко мені вчора пояснював, це не острів Паг, це острів Шпак. Кажу, Маркусику, Пак. Ні, кричав Маркусик, це острів Шпак. Тепер я не знаю, це острів Шпак чи острів Пак. Острів Шпак чи острів Пак? Острів Шпак. Добре. Та ні, острів Шпак. Добре. Острів Шпак. Є певні місця, місцевості, місцини, які ось так от спалахом тебе прибивають з таким захопленням. І я не можу пояснити, чому мені цей край подобається. Але тут мені страшенно подобається. Можливо, через те, що це мені виринають такі спомини Ірану, Курдистану, ці такі скелясті гори, такі каміння, де нема взагалі дерев. Це така а-ля пустеля, я би то назвала пустеля. Вчора, коли ми спускалися до парому, мене аж каже, Володя, давай залишаємося тут ночувати ще на кілька тижнів, тут так класно. Справді, такі місцини, оскільки ми їх рідко бачимо, вони захоплюють, вони страшенно захоплюють. І ця неймовірна радість, це неймовірне щастя, воно переповнює. І важливо бути тут і зараз, насолоджуватися цією миттю, аби не пропустити її. І от я насолодилася, відчула її і зрозуміла, що хочу ще сюди приїхати і вам всім ці місця показати. Так що, хто наступний раз їде зі мною, піднімайте руки. Моя сестра точно, думаю, захоче своєю сім'єю, бо вона вже всюди, там, де ми бували, в Таїланді, ще десь я їй розказую, вона, я хочу теж! Я кажу, будеш. Ніколи б не подумала, що таке є в Європі. Для мене завжди це було ознакою Азії, такі гори, такі пустелі. І ось воно в Хорватії.